Майже 80% українських школярів чітко знають, де в навчальному закладі є укриття. Це дані дослідження Міносвіти. З початком Великої війни питання безпеки на першому плані в освітян. В школах облаштовують підвали, допомагають і спонсори. Столичній 71-й спеціалізованій школі сьогодні майже справжнє свято. Відкриття відремонтованого укриття. Школі вже понад 100 років, розповідає директорка навчального закладу. Тому як такого укриття і не було. Тут повністю нічого не було. Це була стара гардеробна, яка використовувалася ще останній раз на початку 90-х років. Ми власними силами зрізали вішаки, знесли стільці, які у нас були в наявності. У старому підвальному приміщенні розмістити всіх учнів було просто неможливо. Тому було організовано відповідний графік відвідування школи. Під час ремонтних робіт це врахували і розширили площу укриття. Саме тут тепер всі діти можуть безпечно перечекати повітряну тривогу. Ну, взагалі мені дуже подобається, тому що воно дуже комфортне. Якби тут зручні стільці і... Тут це дуже гарно облаштували, так що воно дуже комфортно. Після того, як зробили ремонт, воно стало виглядати більш схоже на навіть, можливо, європейські укриття, тобто доволі таке комфортне. Гроші на ремонт та облаштування укриття надали іноземні компанії. Це не перша і не остання така допомога українським школам, запевняє засновник благодійного фонду. В першому етапі, який ми практично вже зараз зреалізували, нас було виділено 120 мільйонів гривень. Це 32 укриття по всій Україні. В подальшому в нас в планах я вже провів перемовини з нашими основними благодійниками, і ми домовилися про продовження реалізації проекту. Місцеві чиновники тішаться такою ініціативою. Питання укриттів, воно, звичайно, стало з перших днів початку повномасштабного вторгнення, і, звичайно, що це є пріоритетним напрямком, і ця робота продовжується до теперішнього часу і буде продовжуватися, вдосконалюватися. Юрій Куций, Геннадій Анікеєнко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».